У гідропарку триває відкритий кубок Києва з пляжного волейболу імені Юрія Затворницького. Ці змагання щорічні, їх проводять вже втретє. Нині змагаються юнаки та дівчата віком від 11 до 18 років. Цьогоріч організатори змагань зафіксували рекордну кількість учасників – 110 команд. Це наймасштабніший дитячий волейбольний турнір останніх років. Його проводять під патронатом Міжнародної федерації волейболу, яка забезпечила учасників м'ячами та ігровою амуніцією. Безкоштовна участь, проживання та харчування дітей стало можливим завдяки об'єднанню зусиль Федерації волейболу. Год назад, как реально объединились федерации волейбола в городе Киеве. До этого это было разбазаривание и бюджетных средств, и опять же сил и ресурсов человеческих. То есть на сегодняшний момент как бы объединение произошло. И это очень хорошо и значимо, потому что уже на протяжении года, и вот сейчас мы видим замечательный турнир, как мы абсолютно приветствуем. Цей турнир развился за 3 года, с 20-30 команд до 110. Турнир тримає з вчорашнього дня и будет завершение завтра, тобто фактично 3 дні. Завтра будуть гратися фінали, сьогодні відбіркові.